Світязь повернувся у свої береги, наповнився і знову прозоро чистий. Завдяки сніжній зимі, кажуть фахівці. Але застерігають тішитися передчасно. Якщо будуть дощі, да, Світязь буде. Якщо будуть сильні жаркі дні, випаровування буде скажене. Місцеві ж прогнозами не переймаються, їх більше тривожить карантинне зонування. Та попри все, до нового туристичного сезону готуються наповну. Минулоріч пандемія спричинила на Світязі рекордний бум відпочивальників. Не менше туристів очікують і цього сезону. Для них і стараються – і мешканці, і влада, і національний парк. Екологічний збір в рази був більший в попередньому році. Нам вдалося зібрати 1 400 000 гривень. Це побило усі рекорди. Що стосується центральних пляжів, ми їх також розширюємо. І аби зняти таку кількість відпочиваючих, яка була в попередньому році з центрального пляжу, ми ще готуємо одну локацію. Обіцяють, не буде цього року і звичних проблем з каналізацією. Будівництво очисних споруд вже на фініші. До літа завершать. Замість біотуалетів з'являться і стаціонарні. Стаціонарні сучасні вбиральні. Орієнтовно на 90% виконаний проєкт. Зараз будуть відбуватись тестові випробування, які якби, покажуть дійсно стан будівництва цієї каналізаційної мережі. Будемо запускати на центральному пляжі туалети, які під'єднані під центральну каналізацію, і вже декілька туалетів в частині пляжу будуть працювати з стаціонарних зі змивною системою. До усіх цих вигод вестиме відремонтована дорога. Реконструкцію 9-кілометрового відрізку шляху вже розпочали. Тутешній гостинний люд обіцяє туристам, що відпочинок на Шацькому Приозер'ї цьогоріч буде значно комфортнішим. Ольга Матвієва, Олександр Мартиняк, Олександр Садовник, 12-й канал.